так багато там квітне троянд, я називаю, це київська керкіра. Ну, схоже, так? Да? Як на Корфу. І хотілося б ближче підійти, але ж тут дуже небезпечний такий перехід. Ну, вірніше, його навіть тут немає. Тут завжди дуже багато аварій. От і зараз навіть на рівному місці таке. Постійно тут аварії. То я не ризикую, а хотілося б, звичайно, ближче подивитися. Але це треба було мені не йти сюди, а там на переході перейти і піднятися трішечки. Наступного разу зніму. Так гарно виглядає. Просто супер. Так що Святий Спіридон зі мною, він мені такий знак дає. Не кожен це розуміє, я розумію. Він поруч з нами. Святий Спіридон Тримифунський. Класно, так? Да?